Найдовший у Харківській області міст, який з'єднує населені пункти Андріївка і Донець у Балаклійському районі, відкриють для транспорту вже за місяць. Наразі там тривають ремонтні роботи. Оновлювати міст розпочали за особистої ініціативи та підтримки Юлії Світличної. Тож понад 70% від запланованого обсягу робіт вже виконано. На об'єкті побував і перевірив якість виконаних робіт заступник голови Харківської обласної ради Володимир Скоробагач. Міст між Андріївкою та селищем Донець є найдовшим в Харківській області. Побудований у 1962 році, жодного разу капітально не ремонтувався. Дійшло до того, що у 2017-му з нього випала балка. Та на баланс області об'єкт був переданий тільки рік тому. За розпорядженням тодішньої очільниці Харківщини Юлії Світличної була профінансована і проведена експертиза, після якої розпочалися необхідні для відновлення шляхопроводу роботи. Был проведен тендер на 50 миллионов гривен, где проектировщики заложили эту сумму для того, чтобы отремонтировать этот мост. Но по системе Прозора подрядчик выиграл этот тендер и опустился сразу на 10 миллионов гривен. Общая сумма ремонта этого моста с проектировкой 40 миллионов гривен. На сегодня уже выполнено понад 70% всех запланованных робіт. Были поменены крайние балки моста, поменяли перильное ограждение, установили деформационные швы, залили монолитную плиту. Ребята занимаются установкой несъемной опалубки и готовимся к приему бетона. Это все будет заливаться бетоном, устанавливаться бордюрный камень. Остається тротуарна частина, ізоляція проїжджої частини і укладка асфальту. Роботи тут тривають безперервно. Увага приділяється не тільки темпам, а й насамперед якості. Підрядчики працюють кожен день, праздники, вихідні, працюють достатньо якісно, прилагають всі зусилля для того, щоб вовремя і в кратчайші строки запустити там мост і населення, яке тут проживает, чтобы оно не чувствовало дискомфорт. Зазвичай цим мостом щодня курсувало близько 1500 автівок на добу. Пішохідний потік залишається жвавим навіть під час ремонту. Адже мостом дістаються роботи працівники одного з найкрупніших підприємств – «Укргазвидобування». Користуються ним і мешканці кількох прилеглих населених пунктів. Для зручності на період ремонту для людей організовано спеціальні транспортні маршрути. Мы совместно с районной администрацией организовали таким образом, что транспорт людей подвозит к мосту, они переходят его пешком, и с той стороны транспорт ждет этих людей и забирает, увозит в населенный пункт. Та незручності місцевим залишилося чекати недовго. Дорожники планують відкрити міст для транспорту вже у грудні цього року. Работы выполняются согласно утвержденных графиков. Буквально на этой неделе мы заканчиваем бетонные работы. Со следующей недели будем подготавливать покрытие к асфальтобетонной смеси. Движение по этому мосту мы планируем в начале декабря уже дать для движения всех транспорта. Всього в цьому році на поточні і капітальні ремонти доріг на Харківщині, в тому числі і відновлення шляхопроводів, а також експлуатаційні роботи, було виділено понад 800 мільйонів гривень. Нагадаємо, масштабне оновлення доріг у області ініціювала тодішня губернаторка Юлія Світлична. Ольга Шевченко, Євген Серіков, Вечірні новини.